триває п'ятий день фестивалю «Єврофест. Кіно для кожного». І сьогодні ми дивимося угорську комедію «Лайко. Ром у космосі». Вона жартома переписує історію та бореться зі стереотипами. Показ фільму прийшов радник з питань культури та освіти посольства Угорщини в Україні. Вітаю! Фільм «Лайко. Ром у космосі», який показує сьогодні на фестивалі, порушує проблему дискримінації національних меншин. Як ви боретеся з цією проблемою? Знаєте, взагалі це дуже цікаве питання і дуже трудно. Кожен уряд має з цим справу. І кожен уряд має щось робити на поліпшення ситуації. У нас роми, взагалі, вони не є національними меншинствами, бо ми майже одна нація. Це не тільки питання національних меншин, скільки питання бідності, бо найважчі проблеми, найтрудні ситуації виникають з того, що у людей немає грошей на якісну освіту, і взагалі забезпечувати таке життя дитини, щоб вона могла інтегруватися у суспільство. А як ви зберігаєте культуру угорців, які проживають в Україні? Наприклад, угорський уряд виділяє щороку гроші і віддає національним меншинствам, які перераховані в законі Угорщини. Так само ми допомагаємо нашим братям, які проживають за кордонами, не тільки в Україні, на Закарпатті, а майже у всіх сусідніх країнах. Закарпатські угорці, вони самі вирішать, які культурні програми вони роблять, як вони планують свій наступний культурний рік. З другого боку, до Закарпаття приїжджають різні угорські колективи на гастролі до Закарпаття. На показ фільму прийшла керівниця проєкту, який займається захистом прав національних меншин. Вітаю! Розкажіть, чим саме ви займаєтеся? Проєкт Офісу Ради Європи займається саме тим, що надає технічну експертну підтримку уряду України в просуванні і захисту прав національних меншин, включаючи ромів. А які ще національні меншини ви захищаєте? І скільки взагалі в Україні національних меншин? В Україні налічується більше 134 представників різних національних меншин або спільнот в Україні. І я саме займаюся ромською спільнотою, це мій напрямок. Я сама є ромка. У нас є різні напрямки, ми, звичайно, працюємо з журналістами, журналістками і багато говоримо про те, чому не можна писати або говорити мовою ворожнечі. І ми проводили ряд таких заходів для представників ЗМІ в тому, як писати правильно про представників національних меншин, що таке мова ворожнечі, до чого вона призводить. І для нас, наприклад, дуже важливо, щоб люди, які працюють в засобах масової інформації, розуміли, наскільки та інформація, яку вони дають, може впливати на життя людей. В Раді Європи також є медійні проекти, які підтримують, наприклад, розвиток суспільного мовлення і допомагають створювати такі радіопрограми, які стосуються національних меншин, і розповідають, саме намагаються зробити такий діалог в суспільстві і для подолання саме стереотипів і негативного ставлення один до одного. Якщо, наприклад, у білорусів, поляків, які проживають на території України, є окрема держава, то хто захищає ромів? До кого вони можуть звернутися?
Ви знаєте, насправді це дуже хороше запитання, тому що багато представників різних інших етнічних спільнот говорять про те, що Рада Європи або інші міжнародні організації надають таку велику увагу ромській спільноті. І саме це робиться тому, що в ромів немає країни-держави, яка би представляла, захищала їх інтереси. Саме тому Рада Європи, ООН, ОБСЄ, інші міжнародні організації, міжурядові організації, вони захищають права ромів. Звертатися вони можуть як до міжнародних організацій, так і до ромських громадських організацій, які є в Україні, до правозахисних будь-яких організацій, ну і, звичайно, до Офісу Уповноваженого, наприклад, да? Або як громадяни України, вони також користуються всіми правами, які є у нас у громадян України. Сьогодні ми подивилися комедію «Лайко у космосі», який порушує проблему дискримінації. Як вам отакий комедійний показ цього питання? Ви знаєте, це дуже цікаво, тому що з одного боку це дійсно комедійний фільм, з іншого боку він показує, наскільки відношення до людей, наскільки в той час, і є багато таких прикладів, коли і сьогодні є дуже серйозна дискримінація по відношенню до ромів. Тобто, якщо ти ром, то ти не людина, з тобою можна зробити все, що завгодно. І це дуже добре було показано в цій комедії. Надзвичайно сподобався мені цей фільм. Дуже цікавий, такий, знаєте, неординарний, тому що, як правило, по-іншому показують дискримінацію, да, становище людей. І в цьому фільмі мені сподобалось те, що показали, що в ті часи людське життя не мало ніякої цінності. І незалежно від того, хто ти, якщо ти не був росіянином, то твоє життя не мало ніякої цінності. Змогу поспілкуватися із актором, продюсером та представником ромського громадянського суспільства. Вітаю, розкажіть, як вам фільм? Добрий вечір. Знаєте, мені сам жанр взагалі подобається, цей сюрреалізм. Режисер володіє дуже класним юмором, як на мене, бо юмор – це така річ особиста кожного. Для мене цей юмор імпонував дуже мені. Дуже багато висвітлилось проблем стереотипів, наративів стосовно ромів, і хоч деякі теми там показувались достатньо гостро, але це було все зроблено зі смаком, тому я буду рекомендувати обов'язково цей фільм. Як представник культурної сфери, чи можете навести приклади проєктів, де ви розповідаєте більше про свою націю? Не так давно, півтора року тому, ми створили короткометражний фільм, який називається «Пам'ятати», де головною темою став геноцид ромського народу. Дуже класний проєкт, тому що ми змогли його презентувати і в Брюсселі, і в Польщі, і в Угорщині, і в Німеччині, і, зокрема, в Україні. Зараз він є в відкритому доступі у Ютубі. Та є така вистава, яка теж з'явилася рік тому на світ, називається «Як вкрасти коня». Це трагікомедія про ромів, про стереотипів і про неромів. Тому я дуже раджу цей проєкт до перегляду. Мені дуже близька ромська тематика, тому що ми проводили творчий експеримент на тему ромів, і я грала у виставі «Як вкрасти коня». Як враження від фільму? Мені дуже сподобалось. По-перше, мені дуже сподобався гумор, тому що він був специфічний. Мені дуже сподобалась гра Богдана Бенюка, звичайно ж, бо це дійсно дуже круто і це дійсно дуже сміливо. Дуже крута операторська робота. Просто ми в захваті. Так, в захваті. Так, емоції неймовірні, гумор і взагалі гра акторів, тобто ці погляди. Тобто фільм взагалі він тримається на оцих таких крупних планах, коли ти дивишся у вічі акторів і просто захоплює дух, неймовірно. Спочатку до кінця фільм просто тримає тебе у такій фантастичній напрузі. В комедії потрібно приносити такі важливі дуже питання, які зараз турбують наше суспільство. Тобто це не страшно сміятися над стереотипами, так? Я вважаю, що сміятися можна з будь-чого, бо гумор взагалі він
лише допомагає людям проходити найважчі якісь періоди у житті. Це круто.